Другий район, другий пікап. Естафета підбиття підсумків благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги КР-2.0» перейшла до металогійного району. Тут 25 квітня ключі від цього позашляховика «Нісан» передали заступнику командира автомобільного батальйону. Автівка на фронті – це точно не примха, а річ, яка значно спрощує життя військових. Як транспорт, його використовуватимуть для перевезення особового складу, військового спорядження, боєприпасів і не тільки. Машина, до того ж, має дизельний двигун, тож проблем із його заправкою на фронті не буде. Це добра машина, ну, для пересічної місцевості, так вона піде, для того, щоб можна завантажити, вона розход палива добрий, тобто можливості вона буде допомагати дуже. Перевозка особового складу, також МТЗ, матеріально-технічні засоби, які будуть навантажуватися, тобто за призначенням. Будемо знищувати завдяки цієї автівки нашого ворога, рашистську нечисть. Позашляховик придбали за рахунок благодійних внесків, які криворізці та гості міста робили під час акції «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів». Вона тривала з 23 лютого по 14 квітня. Кожен з 7 тижнів стосувався конкретної галузі. Почалося все з освітнього благотижня. Далі – культурний, громадський, мистецький, молодіжний, родинний та заключний – спортивний. Загалом у місті провели 1145 благодійних заходів. Якщо чесно, пишаємося тим результатом, який є. Ми навіть перевершили свої сподівання, і та сума, яка зібрана, вона досить суттєва. І враховуючи навіть те, що у нас не самий великий район в місті, але ми на четвертому місці по зібраним коштам, і це дуже великий вклад і досягнення всіх, хто приймав участь. Решта пікапів, які незабаром відправляться до інших районів, наразі знаходяться на етапі закупівлі. Зазначимо, оскільки райони зібрали значно більше коштів, аніж планувалося, у підсумку військовим передадуть не 7, а цілих 10 позашляховиків. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.